Понад 20 років з несправною каналізацією живуть мешканці будинку по вулиці Грушевського, 14, в обласному центрі. Комарі, постійний сморід та мухи дошкуляють людям щодня усі ці роки. Жильці нарікають на їхню проблему, відповідні служби не реагують. Тож, аби їх почули, звернулися до журналістів. Три каналізаційні люки і несправна каналізація – причина всіх бід жильців по вулиці Грушевського, 14. Член правління ОСББ будинку Лев Гаврилів говорить, фекалії просто не потрапляють у каналізацію, а повністю затопили підвальне приміщення будівлі. І все через те, додає, що каналізація побудована з недотриманням технічних норм. На протязі 20 років у нас не працює каналізація. Тобто, у нашому будинку по вулиці Грушевського є 1000 квадратних метрів цих підвальних приміщень, так? І все залито водою, фекальними стоками. Ні один квадратний метр тих підвальних приміщень не використовується. Ці колодязі, які ми бачимо тут перед будинком, які ми колодязі бачимо, це є раз, два, три, номер другий, третій і шостий. Значить, вони повинні бути на глибині, оці колодязі, на глибині 3,60 глибина, а вони зроблені на глибині 2,20 м, мінус 2,20 м. Тобто у нас в підвальному приміщенні, підвальне приміщення наше стоїть вище, як каналізаційні люки на вулиці. Аби вирішити проблему, переконані люди, необхідно міняти стару каналізаційну систему. У водоекотехпромі цю ситуацію відмовились коментувати. Натомість жильці зробили технічну експертизу, втім без дозволу відповідних служб нічого вдіяти не можуть. У мене є креслення, розроблене нашим діпромістом і проектним інститутом, де згідно цього проекту є. Так? Значить, у нас якраз повинні бути отут три люки глибиною на 3,60 м. І з тих люків глибиною 3,60 м повинна бути зроблена система каналізації, яка повинна виходити на вулицю Грушевського напроти нас, де є колодязі глибиною 4,70 м. І щоб цей екотехпром, бо то тільки вони можуть зробити, це повинна робити спеціалізована організація. Це спеціалісти повинні робити. Наразі мешканцям понад півсотні квартир залишається єдиний вихід – щоденно боротися з комарами, мухами та неприємним запахом. І це попри те, що будівля знаходиться практично у самому центрі міста.